Вітаю, наші шановні глядачі та глядачки мережевого телемарафону «Жіноче лідерство під час війни». Такий формат телемарафону обумовлює те, що дуже складні часи жінки-лідерки взяли відповідальність за ті процеси, які в Україні сьогодні відбуваються, для того, щоб бути ефективними на тих ділянках, де це треба. Ця телепрограма відбувається в рамках співпраці з Українським жіночим фондом «Жінки. Програми жінки-лідерки» за підтримки Національного демократичного інституту. І мета нашого телевізійного марафону – познайомитися з найуспішнішими, найкращими практиками декількох регіонів. Сьогодні в нас присутні на нашому телемарафоні онлайн і офлайн. Якщо говорити про офлайнову частину, то в нас сьогодні в першій дискусійній панелі присутні пані Марія Чорна, екс-очільниця Кіровоградської обласної адміністрації до 7 березня, а також співзасновниця благодійного фонду «Українські соціальні програми», І ще багато інших речей, про які пані Марія представить себе і розкаже. Також у нас присутня депутатка Кропивницької міської ради Катерина Култунова, співголова депутатської групи «Рівні можливості» Кропивницької міської ради. Катерина Бабіч, голова депутатської групи Полтавської міської ради, військовослужбовиця. Тетяна Шевченко, депутатка Львівської міської ради, військовослужбовиця. Оксана Білоброва, очільниця управління зв'язків із громадськості патрульної поліції Кіровоградської області. Та Юлія Городчаніна, членкиня депутатської групи Полтавської міської ради. Ну, от, власне, в першій дискусійній панелі ми будемо говорити про ті практики і досвід перших днів війни, про великі і малі гуманітарні проекти, які є сьогодні в Україні, на теренах України. Я би хотіла запитати пані Марію про те, як було складно, важко, відповідально, звичайно, мабуть, в перші дні війни зустрічати таке лихо на Кіровоградщині, маючи на плечах таку відповідальність. Дякую. Дякую. Рада вітати всіх активних жінок, які навіть під час війни доводять, що українська жінка може все, може в будь-яких умовах і може на всіх теренах показувати свої результати і досягнення, щоб наша Україна здобула мир. Звичайно, перші дні війни, я навіть не знаю, де ми брали сили, де брала сили вся моя команда, всі, хто долучався до роботи в цей період, для того, щоб в самому найпрямому сенсі цього слова 24/7 працювати. Тому що ніхто не ходив додому, ніхто не ходив ні на які обідні перерви. Всі постійно працювали. Досвіду військового у нашої країни не було. У нас країна, яка завжди любить мир і готова жити в мирі. І такої підступності з боку ворога ніхто не очікував. Я не хочу сказати, що ми були не готові до цього, бо це неправда. Ми готувалися, і законодавство було відповідне вже врегульоване, і закон про основи національного спротиву був підписаний, і ми активно працювали і розбудовували територіальну оборону і області України в тому числі. Але от такого підступності такої ніхто не очікував. Тому з боку жінки я скажу, що і я, і всі жінки в моїй команді, ніхто не панікував. Ми показали, що можна працювати в такому режимі. Що в першу чергу треба було зробити? Я скажу, що на перші дні, два дні, всі пропали. Всі пропали, тому що я розумію чоловіків, яким треба було подбати про свої сім'ї, і дотелефонуватись до когось і почути якоїсь поради в перші ще два дні просто цього було неможливо. І ми приймали рішення прямо отак
на ходу, без ніякого документального цьому підтвердження на той період, тому що треба було робити тут і зараз. Ми розбудовували тероборону вже активнішу, будували в ручному режимі всі блокпости по всій території області. Ми перше, як жінка мусила подбати про наших дітей, ми вивезли наші дитячі будинки наших дітей до Німеччини і до Туреччини, тому що розуміли, що діти мають бути наші в безпеці, принаймні ті, про яких не можуть подбати їхні родини. Знову ж таки, сусідні території Миколаїв відправив до нас своїх дітей, щоб ми також їх відправили за кордон, тому що в них там складніша почалась ситуація. Щодо соціальних проєктів, купа підприємств і навчальних закладів, які здійснювали релокацію на території нашої області, і ми мали їх прийняти, якось розмістити. Це не говорячи про ті черги, які стояли на блокпостах, і черги біженців, яких треба було прийняти, обігріти, а за день через нашу область проїжджало до 25 тисяч переселенців. Деякі рухались далі, а деякі тут зупинялися. Навіть ті, хто тут транзитом у нас зупинявся, ми мали їх обігріти, ми мали їх нагодувати, ми мали їм подумати, де вони мають переночувати. І окрім того, ми ще розуміли, що це не буде так швидко за 1-2 дні. Ми практично в ручному режимі будували уже наш гуманітарний хаб. Він у нас, до речі, той період був найбільший в Україні. І це все в ручному режимі, тому що там із особистих зв'язків там телефонуєш уже в Міністерство АПК, телефонуєш у нас до Павла Леонідовича і говориш, давайте будемо швиденько це робити, залучати там. Дуже багато, ви навіть не знаєте, які неймовірні в нас люди на Кіровоградщині. Я думаю, дівчата підтвердять, тому що вони також щодня з цим працюють і знають. І йшли всі, пропонували свої послуги всі. Хто метал для того, щоб варити перешкоди для блокпостів, там, хто чим міг. У мене в кабінеті практично я сама не залишалась ніколи. Постійно були люди. Окрім того, це я вже казала, що не можна цього говорити, але скажу, що не знаю, яким словом назвати цього чоловіка. Я знаю, що, пані Марія, що ви вдома навіть не ночували. А я не ночувала вдома. Ви ночували не в стінах обласної адміністрації. Обласної адміністрації. А коли мені ночувати, якщо ми підбивали підсумки дня із президентом о 24-й годині щодня? А сенс мені їхати, як ми підбили підсумки і на завтра треба планувати вже роботу, коли мені туди їхати? Так. Я мусила бути на роботі разом із своєю командою і працювали однозначно. І все зробили для того, що область у нас мала всі необхідні на той момент, всі необхідні речі для того, щоб вона існувала в цей складний військовий режим. Я навіть не пам'ятаю всього того, тому що все так робилось. Я вже намагалась потім занотовувати для того, що, маючи філологічну освіту, я напишу все-таки книгу про те, як починалась війна. Угу. І я зобов'язала всіх, хто працював зі мною, щоб вони теж нотували всі дані. І всі заступники нотували, чим і як це відбувалося, для того, щоб ми історії потім показали, як український народ виборював незалежність, виборював мир уже в теперішній час, тому що у нас просто неймовірні люди. Я захоплююсь кожним і кожною, хто сьогодні тут, хто за межами, тому що ніхто не стоїть осторонь, ніхто. І це ще раз говорить про те, що наші українці найкращі, а я вам скажу, що тоді навіть і вся команда моя не спала, тому що повітряна тривога включалась в ручному режимі, і ми не спали для того, щоб вчасно її вмикнути, щоб люди могли зберегти своє Абсолютно. Життя і десь потрапити в укриття. Укриттів не було таких обладнаних. Ми мали їх тоді тільки почати обладнувати. Не укриттів, не тих гучномовців, які оголошували про тривогу. Це окремий пласт бесіди. Дякую. Це не на 10 хвилин, тому Дякую, пані Марія. Ми ще повернемося до розмови з вами, коли будемо говорити про гуманітарні проєкти. І лише принагідно хочу сказати, що доки не було розроблено додатку мобільного
повітряної тривоги, всі практично мешканці міста і мешканки орієнтувалися на телеграм-чат пані Марії. То принагідно також хочу вам за це подякувати. І за відповідальність, і за високу організацію. І хочу зараз перейти до наступної такої теми, пов'язаної з війною, на жаль, це жінки в Збройних силах України. У нас на зв'язку пані Тетяна Шевченка, депутатка Львівської міської ради, військовослужбовиця. Я би хотіла запитати про ті воєнні виклики для жінок, які є під час проходження служби в ЗСУ, а тим більше в зоні бойових дій. Пані Тетяно, чи ви нас чуєте? Доброго здоров'я, слава Україні! Героям слава. Слава! Прошу, прошу. Дійте, ви, можливо, не зовсім правильно сказати, на жаль, про жінок-військовослужбовець. Тому що на сьогоднішній день в українській армії так багато жінок, що, напевно, навіть НАТО не може з нами порівнятися. І хочу сказати, що є жінки, які є військові, так? Тобто, які свідомо закінчували навчання, вчилися і готові були бути все життя військовою. А є такі жінки, як я, які до 24 лютого були абсолютно цивільними особами. Тобто, я була на роботі, і ви вже сказали, що депутатка міської ради. Але 7 лютого я записалася в тероборону в резерв. Скажу чесно, я є медик по освіті, давно вже не працюю за своєю освітою, за своєю професією, але зрозуміла, що в даному випадку, напевно, мені потрібно ще навчитися стріляти, я згадаю всі свої навики і можу принести користь державі. Це був мій такий виклик, і я думаю, що маса жінок, які пішли, особливо в перші дні війни, напевно, в більшості це були дівчата, жінки, медики. На сьогоднішнього дня, які ми маємо виклики взагалі всі, зі мною, напевно, хтось погодиться, хтось, можливо, ще щось додавить, може і не погодиться. Перше, що неправильно сприймати жінок, які служать в Збройних силах України, що це тільки можуть бути лікарі, санінструктори, бойові медики. І дуже часто нас бачать на кухні, і достатньо часто це є фінансисти, можливо, стройова служба. Я хочу звернути увагу, що в нас є достатньо багато жінок, які працюють в артилерії, є жінки-снайпера, є жінки, які водять бойові машини, розумієте? Тобто жінка в лавах ЗСУ займає достатньо гідне місце. І я думаю, що всі навкруги, як її побратими, так і її родина, і близькі, і знайомі, справді можуть нею пишатися. Але, на жаль, так би хотілося, щоб так було, і насправді воно є. Жінці все рівно важко, тому що жінка трошки анатомічно відрізняється, так, від мужчин. І коли ти приходиш в чоловічий колектив, достатньо великий, ти можеш отримувати, буквально від того, що тебе просто, що ти з чимось не справишся, ти жінка, ти не можеш керувати, ти нічого не знаєш. І з достатніми такими, знаєте, проблемами, там, нерозуміння, можливо, хтось, я знаю, що таке може бути, це якогось сексуального домагання, можливо, просто, знаєте, сексистського відношення. Не так домагання, а відношення, коли на тебе дивляться, ти нічого не можеш, ти нічого не знаєш. Твоє діло там санінструктор або на кухні варити їсти. Це є один з викликів. І я думаю, що при хороших, правильних, справедливих, розумних, мудрих командирах, при правильному відношенні взагалі, при правильній постановці, ці стереотипи будуть змінюватися. І ми будемо з вами бачити тих жінок, які захотіли віддати своє життя дійсно службі і службі в армії. Ми будемо бачити все більше вищого офіцерського складу і просто офіцерського складу. Тому що, як я вже говорила, колись у нас були так само такі зустрічі, що, на жаль, я не знаю майже жінок-генералів, полковників, підполковників. Чомусь так. Але я думаю, що це буде змінюватися, тому що нас багато чує людей, бо деколи, знаєте,
Жінки себе показують в деяких моментах набагато гідніше, ніж навіть можуть показати мужчини. Так є насправді. Виклики, щодо викликів таких, от, дивіться, служби, саме служби в ЗСУ, я знаходжуся з першого дня, я пішла в тероборону, і ми в Збройних силах України, а з травня місяця я знаходжуся на сході України, більше не можу нічого сказати. Зрозуміло. Мої колеги, мої побратими, побратимки, медики, ми всі були готові до того, що ми будемо боронити наш край. Ніхто з нас, як то кажеться, не відступив назад, але викликів є маса. І настільки вони є різні, на самому початку це було, звичайно, це було забезпечення, розумієте? Елементарні речі, які ми повинні дати хлопцям, які йдуть в бій, які йдуть на передову, тоді забезпечення бойових медиків, це є окрема взагалі, я рахую, категорія людей, які, можливо, навіть недооцінені на сьогоднішній день, тому що бойовий медик не завжди взагалі має відношення до медицини, він може пройти курси, він може показати, він може сам зрозуміти, що він може і знає більше, він рятує людей. І досить часто буває, що якщо в взводі там, чи в роті цього медика бойового немає, тому що його не знайшли, так? То от він навіть і морально губиться. І як тільки вони отримують, вони знають, що в них є бойовий медик, розумієте? Цей бойовий медик стає і мамою, і татом, і колегою, і лікарем, і рятує життя, і це є дуже потрібна, скажімо так, професія, особливо в умовах бойових дій. Найперші виклики – це є забезпечення, так? Тому що ми дійсно не мали нічого, повністю, якби не волонтери і не волонтерський рух, у нас би, напевно, нічого і не було. Хоча я ще раз хочу сказати, що я, наприклад, отримала і форму, і берці. З часом, коли приїхала сюди, я отримала шолом, я отримала бронежилет. Я маю зброю, тобто забезпечують. Дуже часто буває таке, що люди самі ще не розуміють, що їм буде потрібно, так? І треба все. От надивився, начитався, наслухався, потрібно все. Ну, на початку дійсно так і було. Так. Я надіюсь, що ми зараз стаємо все мудріші і мудріші. Зараз ми готуємося серйозно до зими, і це є наш новий виклик. Так. Дуже серйозний. Дякую, пані Тетяно. Я думаю, що подяка від всіх у нас, у пані Марії так, є так, я хотіла, коментар. Пані Тетяно, вам сказати, що дуже пишаюся українськими жінками, бо якщо ви знаєте, перша жінка-офіцер у світі, то була українка Олена Степанів, ваша землячка, напевне, яка була співорганізатором у 1918 році листопадового повстання, січовий стрілець чисто. Стрільчиня, як зараз говорять за українським правописом з фемінітивом. Тому нам сам Бог велів, щоб наші дівчата далі продовжували її славетні традиції. Тому що ще тоді вона показала, що в світі до неї офіцерів не було. Вона перша жінка-офіцер, українка. Дякую, пані Марія, за історичну довідку. До речі, дякую, шановні колежанки, і в нашій офлайн-студії, і онлайн ви можете ставити запитання до всіх, всі і до всіх. Це такий от нормальний формат телемарафону, який дає можливість не лише поділитися практиками, а змережуватися, зрозуміти, з ким ми можемо об'єднатися для того, щоб вирішити те чи інше питання і працювати разом в одній сфері. Ми так, до речі, групували в наших панелях жінок, які займаються приблизно однією темою. І хочу ще сказати дуже важливе те, що починаючи з 17-18 року дуже серйозно реформувалося законодавство Міністерства оборони. І от, власне, жінки змогли нарешті мати доступ практично до всіх військових звань і посад. І це, от, наприклад, дуже серйозні такі речі. Це, я думаю, що такий от поштовх до того, що сьогодні налічують близько 50 тисяч жінок в Україні в Збройних силах. Це важливо. І з огляду на це хочу тоді далі передати слово пані Катерині Бабіч.
Це Полтавська міська рада, депутатка Полтавської міської ради і голова депутатської групи з гендерних питань. І хотіла би вас, пані Катерино, запитати про те, як ви прийняли рішення про те, що... Тому що під час війни і важлива діяльність депутатських рад, міських рад, місцевих рад, і, звичайно, що обороняти свою країну, вітчизну також. Тобто, як ви приймали рішення, і знову ж про виклики ми говоримо. Всім вітання. Дуже дякую вам за організацію такого, для мене, напевно, в форматі відпочинку, відволікання від того, що навколо, переключання такої абсолютно в іншому руслі інформації. Чим би хотілося поділитися? І якраз і відповідь це буде на ваше питання. Я, як депутатка, яка несе відповідальність перед громадою, зрозуміла, я прийняла рішення, що з міста їхати не буду. Однозначно розуміючи весь момент того, що я багато різних моментів чула, тому що я маю маленьку дитину. Я маю, на даний момент, вже б сказала, мужнього сина, то для мене це рішення також було приймати дуже складно. Так? Тому що, відверто скажу, дуже багато і навколо було людей, які конкретно говорять, чому ти тут, дитину, потрібно виїхати, вивезти. Ви знаєте, такі різні моменти, люди від хорошого це говорять, але це завжди материнське серце дуже стьобало і так далі. Але я чітко розуміла, що я не буду виїжджати. Зрозуміло, що все почалося з волонтерської діяльності. Я зараз тут не хочу говорити про якісь там конкретні волонтерські штаби. У мене це просто прекрасна. Моєму життю просто це пощастило мені особисто мати величезну кількість людей навколо, з якими ми об'єдналися. І створили таку велику волонтерський рух, волонтерську платформу, в якому було 13 кластерів. Понад 1000 людей вона об'єднувала в онлайн-чатах. Це було все від там, те, що я чула, малих тактичних форм, споруд, які робили просто люди, ці коктейлі Молотова, ці сітки і збір гуманітарної допомоги, і допомога нашим хлопцям. Це все просто об'єднало величезну кількість людей. У нас на Полтаві і Полтавщині цих таких груп утворилось дуже багато. Але що класно, ніхто ніяк себе не розмежовував. Всі працювали одним величезним таким механізмом із усією Україною в тому числі. Тому я зараз тут дуже рада бачити свою колегу по Полтавській міській раді Юлію Горячаніна. Ви знаєте, напевно, зараз для мене аж до сьогодні все якось як один величезний день. 24/7, якийсь такий... чесно, мені інколи хочеться, там, щоб мене хтось розбудив і сказав, слухай, прокинься, тому що в цивілізованому світі це, напевно, тільки в сні таке може бути. Я ніколи не тримала зброю в руках. Я настільки була далека від військової служби. Я не проходила військову кафедру. Для мене це було щось точно не те. Ніколи не кажи ніколи, але я про таке навіть не думала в такому форматі. І коли, маючи медичну освіту, так, я 10 років це не практикувала, тому я дуже багато посміхалася і серцем була разом з попередньою спікеркою, колегою. Я розуміла, що це те, в чому я розбираюся, це те, в чому я гарно вчитися тоді старалася, багато що пам'ятала. І, звичайно, тема кластеру тактичної медицини у нас в волонтерському русі була дуже серйозно розвивалася. Почала спілкуватися зі спецпідрозділами. Це були мої перші заняття там з ними. І 12 числа я взагалі виношувала цю тему довго. Команді дуже складно мені було сказати, щоб вони не подумали, що я їх там лишаю або ще щось. Я розуміла, що вони в мене настільки самостійні, настільки умнічки, настільки все налагоджено, що те, що я бачу, з якими запитами і питаннями, що відбувається всередині військових частин, там потрібна підтримка. Те саме, що ми робимо всередині, потрібно робити там. І, звичайно, я дуже дякую. У мене неймовірно прогресивний сучасний командир. І наразі я є інструкторкою з тактичної медицини військової частини, і в тому числі працюємо на бригаду, на всі військові частини, які проходять у нас ротацію або, відповідно, бойові злагодження. Більше сказати не дуже можу. Наразі я чітко розуміла, що мені потрібно робити все те, що в місті, тільки всередині військової частини. Налагодження міжнародних зв'язків, створення великої навчальної платформи для того, щоб у нас Західна Україна не ставала вузьким горлечком для підготовки кадрів. Там зараз черги стоять такі, що там до грудня можна просто вистроїти людей, які просто ще будуть, ще не всі записані в чергу. Тому ми зараз тут на певній території інше полюсне до Західної України створюємо такі самі умови для
зручності підготовки наших військовослужбовців. Я радію те, що ми зараз переходимо реально на світові стандарти, і вже у нас запитують, тому що ті протоколи військові, вони вже не є в протоколах сучасного ведення бою нашої країни. Закордонні інструктори і військовослужбовці, вони вже їдуть сюди. Можливо, це страшно звучить, але набувати того досвіду для корективів тих інструкцій і тих протоколів, які є, тому що там не було білого фосфору, там не було евакуації більше, ніж 3 години, а у нас і 6, і 18, і 72, і тижнями. І тут комунікація з закордонними фахівцями, співпраця з ними, тема гуманітарної допомоги, що військовослужбовець не має тільки думати також волонтера, маємо в військових частинах створювати ці прямі комунікаційні містки по забезпеченню. І потрібно вміти інколи давати те, що дає держава, воно є, тільки потрібно правильно ці механізми випрацьовувати, забезпечення є, але потрібно також, ця менеджерська спроможність, яку потрібно робити. В військовій службі це складно, ти одне запланував, а день пішов абсолютно не так. Так, дякую. Ти одне собі плануєш, а все абсолютно по-іншому. Абсолютно. Маючи можливість, хочу просто сказати про те, що жіноча спільнота – це щось неймовірне. Тобі потрібно сьогодні зв'язатися з Тернополем, Кіровоградом, Сумами, Рівнем. В телефоні є купа тих дівчат, жінок, які були в депутатських групах «Рівні можливості», які були нашими однопартійками. Слухайте, 24/7 ця людина вирішить всі питання. Від того, де переночувати, або на блокпості хтось там просто доїхав, потрібно це вирішити, і це вирішується. Хочу сказати те, що українки, жінки зініціювали створення української жіночої форми з завищеною талією, з липучками, які тобі підтягнуть штани по талії, з приталеним кітелем, там, де ти себе відчуваєш, ну, блін, хоч трошки дівчинкою. Але це не так важливо. По-чесному, жінкам все одно. У нас все унісекс. Головне, щоб було комфортно. Яке воно не було, але тут це дуже велика приємність. Так. Взуття, маленькі розміри, просто маленькі розміри. Зрозуміло, що жінкам не жалюються. На 36-й дають 42-й, і вона якби все в порядку. Але приємно, що в тилу інколи жінки, от, наприклад, я розумію, що тоді, коли ми були чисто при волонтерському, тоді я кажу, що я в 12-х числах травня перейшла до відповідної служби, але я розумію, що там думають, а коробочки які? А в коробочках там і резиночки для волосся, і, вибачте, жіноча гігієна, і те, про що інколи не думають в загальному, загальновійськовому забезпеченні, що це потрібно. І такі всякі моменти, це дуже підтримує. Те все те, що літає всередині нашої країни, те, що нічим не назвеш якось, ти його не пощупаєш, це отой дух, це отой настрій, це ота єдність. Звичайно, немає там поділу там такого жорсткого. В моєму підрозділі, в моїй військовій частині мені пощастило. Мене хлопці, не знаю, ну так опікуються, завжди дуже переживають, зрозуміло, працюємо на рівних. Але ви знаєте, так приємно якась така. Інколи він запитує, там, чи понести там твій рюкзак, або ще щось. Це все звичайна людяність. У мене в підрозділі там немає якогось сексизму, або булінгу якогось жіночого такого. У мене такого немає. Не знаю, не можу констатувати якісь інші різні факти. Так, жінок не так багато, так? Там, не знаю, там, їх... але вони є. Коли зустрічаємось одна з одною, звичайно, це така якась особлива, нібито знали всі один одного дуже багато часу. Ага. Пані Катерино, дуже вам дякую за ті всі важливі речі, про які ви проговорили, за той натхнений спіч для того, щоб ми розуміли, що мережування – це дуже класно, що жінки – це велика сила, коли ми маємо контакти, мережі з різних областей України, з різних містечок, це дуже круто. А я би зараз також хотіла передати слово і познайомити вас, пані Катерино, також з нашою Катериною Култуновою, яка от тилу якраз допомагає військовослужбовицям і військовослужбовцям з отим усім, що передається і в зону бойових дій, і в решта частин нашої України. Пані Катерино, гуманітарні проєкти. Да. Так, доброго дня, вітаю всіх. Дуже класно чути такі історії з різних куточків країни, і ти розумієш, що є люди, які тебе зрозуміють, зрозуміють твої болі і твої радості, і це неймовірно. І в
принципі, вся ця трагедія, яка сталася з нашим народом, для мене вкотре підтвердження, що українці найкращі, і у нас неймовірні люди, і неймовірні жінки. Розкажу трішки про нас. Ми досвідчені волонтери. Ще з 2014 року ми стали на допомогу армії і вже мали якийсь пласт такий і зв'язків, і напрацьованих логістичних схем, і напрацьованих майданчиків, де можна об'єднувати людей. І ще на День Героїв Небесної Сотні ми обговорювали з активістами на нашій площі про те, що ми будемо робити, якщо таке трапиться. І що ми будемо робити, якщо не буде зв'язку, якщо будуть обстріли. Тобто вже ця тема обговорювалась і був якийсь мінімальний план. І зранку 24-го хтось виїжджав, але у мене також, у мами маленької дитини, не було взагалі варіантів виїжджати. Я розуміла, який пласт взаємозв'язків, який пласт відповідальності лежить на мені особисто, на спільноті, яку ми створили, на людях, з якими ми працюємо, і що ми можемо цим дати, ну, підтримати громаду, то питань не виникало, і о 8:30 ми вже були на нашому громадському просторі, на Кропхабі, і збирались з активістами міста. Знаєте, хто не знав, що робити, але не їхав з міста, всі сходились до нас, тому що ми розуміли вже, що буде відбуватись далі. Розбили намет на Козачому острові для того, щоб в разі виникнення якихось інформаційних перебоїв, виникнення перебоїв з зв'язком, щоб було місце, де ми зможемо зібратися, і воно було якби побільше, ніж просто приміщення. Тобто у нас було дві паралельні локації, і одразу вже почали відбуватись такі, розгортатись напрямки. Плились сітки, збиралась допомога, звозились для буржуйок, звозились великі контейнери, балони для від газових установок, різні-різні штуки звозились на Козачий остров, все звозилось для коктейлів Молотова, тобто були різні відповідальні люди, які відповідали кожен за свій напрямок. Також розгорталась кухня, яка готувала для наших блокпостів, тому що черги неймовірні на територіальну оборону у нашому центрі, який приймав, ну, тобто розгортався як територіальна оборона, ще не була налагоджена ні кухня, ні виробництво. Ми привозили харчі, потім це все перевели на рейки, такі більш системні і організовані вже разом з міською владою. Перші дні це був неймовірний хаос, більше 700 дзвінків, один день я просто порахувала, більше 700 дзвінків, плюс колони з переселенцями також дзвонили нам дуже багато, ну, на особисті наші номери, як на волонтерів, ми ще якось це в ручному режимі розселяли. Тобто виклики були неймовірні, але через те, що у нас вже є сформована така горизонталь громадських організацій, кожен знає там свої сильні сторони, ми змогли розподілити і розвантажити одна одну, тобто кожен взяв на себе якийсь пласт роботи. Пані Катерино, хотіла запитати про кількість жінок, які працювали і працюють зараз у гуманітарному штабі. Що це велика маса людей, от, і дійсно це велика сила потужна. Насправді, в мене є фотографія з перших днів, ну, за перші дні в мене 2 чи 3 фотографії, тому що фотографували інші люди, я тільки альо казала і все. У нас на Кропхабі така була щільність людей, і це були жіночі голови, тому що чоловіки стояли в чергу в ТРО. Це була така щільність людей, там, ну, близько 100 людей в цьому приміщенні на 160 квадратів, там близько 100 людей знаходилось. І близько 40 людей на Козачому острові, плюс постійно хтось приходив, уходив. Потім, насправді, зараз, що ми маємо, і це народ родилось у нас, окрім того, що ми робили, ну, у нас логістична система розвинена, ми доправляємо на схід, на південь, на північ, у нас постійні були рейси, плюс евакуація людей була звідти, ну, важлива така складова цієї всієї історії, ми знаходили і пальне, знаходили водії, водії також одразу з'явились ті, хто з нами були з 2014-го і реагували на саме такі потужні виклики. Вони одразу з'явились, вони знали, куди прийти. І ось ще з того моменту, зараз вже через 7 місяців у нас організоване відшиття
форми розгрузок, підсумків і різних дрібних таких девайсів для зброї. Це відшивають дівчата. Також вони зараз сконструювали жіночу форму, і ми, ну, вони з нами ще спілкуються, і ми направляємо до них дівчат військових, щоб по ним вже відкоригували якісь моменти, що, ну, щоб було зручно. Налагоджено пошиття рюкзаків, баулів. У нас хтось привіз дуже багато тканини, вона не під що не підходила, але вона була прорезинена, і ми придумали, що можна з цього зробити баули. Налагоджено, ми співпрацювали з дівчатами з 13-ї школи, вони зараз просто і вдень, і вночі відшивають термобілизну, до того були футболки, бандани, панамки, кавери на шоломи, тобто ось це все. Наша задача не тільки організувати, а і допомогти з логістикою. Ми з Європи навчились доставляти вже все. І стерлінки ми вже доставляємо, тут вже із цим розібралися. Сьогодні про це читала пані Катерина. Да. Хочу вас познайомити, от, власне, особисто вас, пані Катерину, з Юлією Грачаніною. Це Полтавська міська рада. А пані Юлія дуже багато також працює в гуманітарній сфері і є однією з лідерок цього напрямку на Полтавщині. Прошу, я думаю, ці знайомства вам будуть корисні обом. І можна навіть контактами в ефірі обмінятися. Будь ласка, прошу. А ми з Юлічкою знайомі, ми були на круглому столі, так? І навіть мені здається, що ми френдимося у Фейсбуці. Да, все вірно. Мені здається, що вже всі активні жінки України давно знайшли одна одну і вже давно співпрацюють. Інколи навіть не бачимо, що один одну вживу. Але тут справді я, мабуть, хотіла цим завершити свій спіч, але, мабуть, розпочну, якщо в нас так от склалася розмова, що ми обирали, звісно, ролі там, де відчуваємо себе найбільш ефективними і корисними для своїх громад і країни. Але чому жінки і жінки-депутатки от саме таку роль на себе мали взяти? Тому що мають і цю мережу контактів, мають уже певну сформовану довіру до нас, і тому людям легше було шукати, от кому довіритися, кому допомогти, да. І третій момент, це, звісно, ну там знання процедур, законодавства, це про те, що згадала вже Катерина, да, як правильно перетнути кордон, і там є різні от такі моменти, те, що нам було, мабуть, зробити простіше. Тепер трішки про нашу волонтерську діяльність. У мене вона розпочалася десь за 2,5 години після того, як я дізналася про початок війни. Це там 8 година ранку орієнтовно. Спочатку ми пробували організувати координаційний центр на рівні міста. Приїхала в міську раду, поспілкувалася з колегами, з мером. На жаль, не вдалося. Не буду вникати в політичні моменти, бо ви знаєте ситуацію в нашому місті. І тому через 2,5 години розпочалася саме волонтерська діяльність. Я здійснюю координацію одного з волонтерських центрів в Полтаві, певно, одного з найбільших. Він діє при соборі. Це Полтавський батальйон небайдужих. Трішки так по напрямкам пройдуся, чим ми займаємося. Ну, найперше і найголовніше – це підтримка наших військових, звісно, це технічне оснащення. Ну, звісно, починаючи з базових потреб і закінчуючи технічним оснащенням, автомобілями і тому подібним. І спочатку перший місяць ми переважно працювали з нашою теробороною, бо тоді ніхто не міг розуміти, де зупиниться лінія фронту. А далі перепрофілювалися, звісно, всі зусилля на передову. Це спочатку була Сумська і Харківська область, далі після звільнення Сум ми переключилися на Схід також. І от, власне, продовжуємо цю роботу на Харківський і Сумський напрямок. Якщо говорити про якісь цифри, то це там, наприклад, десь 20 квітня ми закупили перші 100 тепловізорів. Наразі зібрали там близько 17 мільйонів гривень на наші картки. Так само наступний напрямок нашої діяльності – це, звісно, гуманітарна допомога. І тут ми їх розділяємо теж на два напрямки. Гуманітарна допомога на деокуповані території, де звільняють наші військові населені пункти. Ми намагаємося максимально близько до фронту довести допомогу, тому що ми розуміємо, що, до прикладу, перші місяці на Сумщину ніяк, крім як через Полтаву, допомога не могла потрапити. І, власне, тому цю роль так само на себе брали. Якщо говорити про гуманітарку, то це
ми підраховували, бо ми підбивали підсумки півроку і самі просто були здивовані від цих цифр. Це порядка 860 тонн гуманітарної допомоги, найрізноманітнішої, але переважно це медицина, це підтримка пологових будинків і лікарень Харківщини, Сумщини і населених пунктів. І, звісно, напрямок допомоги внутрішньопереміщеним особам, бо точно так само, як і ваш регіон, Полтавщина приймає дуже багатьох переселенців і транзитом, і ті, хто залишаються у нас на постійне перебування. Наразі в Полтаві перебуває близько 70 тисяч офіційно, неофіційно близько 110 тисяч переселенців. Це більше, ніж одна третя населення міста нашого фактично наразі, тому, звісно, потрібно здійснювати забезпечення потреб цих людей, тому крім муніципальної програми ситуація в Кропивницькому так само по кількості. Пані Юлія, скажіть по запитам для жінок, потреби для жінок, військовослужбовець, чи звертаються, чи є у вас можливості забезпечити жінок, військовослужбовець? А якщо нема, то до кого звертаєтесь, як вирішуєте ці питання? Дивіться, в нас окремого, як такого, звісно, напрямку немає, тому що переважна кількість потреб в жінок і в чоловіків військових схожі. Я маю Катя на увазі, згадувала, що є специфічними, форму, взуття, потреб. Те, про що говорила Катерина Бабіч. Тут уже всі підлаштувалися. Ми ж розуміємо, що на початку війни ні в кого, часто не було можливості навіть придбати те, що потрібно, знайти його. Тому організувалися виробництва, і тут дякую підприємцям, власне, що відреагували. І переважна більшість там речей, яких є необхідні, це вже власне виробництво, власний відшив. І саме таким чином намагаємося забезпечувати потреби. Я що хотіла в цьому напрямку згадати, у нас дуже класний був проект. Це від родини дитині. Ми шукали патронатні родини для породіль і майбутніх мам, які є внутрішньопереміщеними особами в Україні і за кордоном. Найбільше з Вільнюсом співпрацювали. Зараз менш інтенсивно цей проект працює, але це близько 300 мам, які отримують допомогу протягом першого півроку, коли народжують дитину. І мені здається, це дуже важливий такий і корисний може бути кейс для інших, в тому числі регіонів. Бо, власне, мам справді треба було підтримувати, коли вони лишали домівки, лишалися без підтримки чоловіків і родин, то, власне, таким способом допомагали. І хотіла ще одним кейсом поділитися, який, мені здається, дуже класно показує про роботу цю співдію «Мурашник», який працював перші дні. У нас це евакуація і гаряча цілодобова лінія із Харківщини і Сумщини. Чому цей кейс я називаю дуже хорошим? Тому що тут була співпраця волонтерів спільно із міською владою, із обласною військовою адміністрацією, із підприємцями. Підприємці надали свої лінії. З містом і з областю ми синхронізували, волонтери відповідали. Ми відкрили пункти евакуації, забезпечували з підприємцями автобуси цілодобові і синхронізували з евакуаційними потягами і автобусами від області, які функціонували, а місто і область розселяли цих людей. І це було важливо організувати швидко і дуже хороший кейс взаємодії, який справді, якщо в цифрах, наприклад, за перші 3 дні роботи цієї гарячої лінії ми отримали більше 3000 дзвінків. І, відповідно, в значній кількості людей вдалося допомогти тим, що всі вчасно сіли, домовилися і змогли правильно організувати цей процес. І я як сама менеджерка за освітою, коли мене запитують, як у вас відбувалася робота на волонтерському центрі, мені здавалося спочатку, що це управління хаосом. Скільки людей одночасно приходили, хотіли допомогти, і відчували, власне, цієї своєї причетності до волонтерського руху, в тому числі себе трошки в безпеці, що вони наближають перемогу і можуть допомогти нашим Збройним силам України. Це була фантастична енергетика. І інколи було важливо зупинитися, на
півдня продумати, як має працювати той чи інший напрямок, організуватися. І от зараз вже це, звісно, значно простіше, коли всі напрямки структурно працюють. Тому, от, власне, десь такий досвід. Я собі теж помітки певні робила, як говорила перша наша спікерка. Я собі помітила, що перший вихідний я мала через 54 дні, і то це вихідний, звісно, з телефоном. Тобто це шалений темп, але це в тому числі, знаєте, якщо ми взяли цю відповідальність на початку, то наразі ми перед командою відповідальні, перед громадою відповідальні. І наостанок хочу зазначити, що волонтерство не відміняє, власне, нашу депутатську відповідальність. Так, це дуже важливо, але так як нам люди делегували так само представляти інтереси в Раді, це можливість системно впливати на ті чи інші питання в нашій громаді, то саме під наша комісія, яка не є профільна, я голова комісії ЖКХ і містобудування, приймала програму спротиву нашої громади, тому що жодна інша це не зробила. Це відбулося за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення. Програма профінансована на досить хорошому рівні, це 860 мільйонів гривень в резерві на підтримку Збройних сил України і в першу чергу тероборони місцевої нашої. І наразі діє програма підтримки внутрішньопереміщених осіб на різні потреби і облаштування місць проживання і харчування. І от зараз там ми її удосконалюємо, бо є питання, власне, але додаємо, наприклад, безкоштовний проїзд в комунальному транспорті для дітей внутрішньопереміщених осіб, тому що наші діти їздять безкоштовно в ньому. Тобто, от, власне, в таких напрямках продовжуємо працювати, тому що волонтерити може кожен, ефективно, мабуть, менша кількість людей, але все ж, а депутатами не можуть стати інші зараз люди і нести цю відповідальність, тому важливо цю функцію так само ефективно виконувати, бо в нас так само Катя у війську і багато хлопців-депутатів у війську, і тому жінки тут мають брати це лідерство в управлінні громадою також. Абсолютно. Дякую, пані Юлі, за те, що поділилися таким досвідом, і, власне, говоримо далі про гуманітарні проекти. Я би хотіла попросити пані Марію поділитися своїм досвідом роботи саме в гуманітарному напрямку. І я знаю, що у вас була поїздка до Німеччини, так, і ви щось цікаве для нас привезли. Дуже багато зараз в цьому напрямку. Ви знаєте, спочатку перші процеси в військовій адміністрації ми налагоджували із першого дня. І коли 7 березня я завершила там свою діяльність, то вже я вам скажу, 6 березня військова адміністрація працювала як годинник, і вже всі процеси були налагоджені. Але я зрозуміла, що маю той колосальний досвід і маю ті зв'язки, які маю втілити для Кіровоградщини. І наразі я є зараз членом, точніше, благодійний фонд є членом Міжнародного штабу допомоги українцям. До речі, цей штаб очолює, як завжди, жінка-українка Анна Крисюк, яка робить неймовірні речі, її знають майже в усіх країнах світу, і в кожній країні світу є українка-жінка, яка взяла на себе відповідальність зараз в такий нелегкий час допомагати Україні. Так, я повернулася з Німеччини, де їздила до своєї коліжанки на проведення певного ряду заходів підтримку України, де ми відкрили першу благодійну фотовиставку в Шверінському замку за участі парламенту Німеччини, де ми презентували її, показали, наскільки красива і талановита наша Україна. Звичайно, всі кошти зібрані підуть на Збройні Сили. І хочу сказати, що з приводу гуманітарної допомоги, з перших днів ми почали налагоджувати роботу з міжнародними партнерами. Я розуміла, що в наші дівчатка-волонтери активні, і я знала, що в них є досвід і знання, і вони будуть робити свою справу належним чином. Я не вдавалася до того, що ми маємо збирати якісь кошти для цього. В мене були зв'язки і можливості, я могла використовувати ті зв'язки для того, щоб отримувати гуманітарні вантажі і немалі, допомагати і людям, які
отримали прихисток на Кіровоградщині і військовим частинам, і всім решта. Але це лише частинка того, чим займається міжнародний штаб. Міжнародний штаб популяризує ще активно Україну, тому що, ви знаєте, в світі зараз стихає трохи інтерес до України, тому що світ живе, в них є свої проблеми, в них є своя робота, вони працюють, вони рухаються. І якщо на початку всі активно підтримували Україну, то зараз бачимо різні є нюанси цього. Але ми маємо в світі довести, що ми не такі, як московити, що ми вміємо працювати. Навіть ті, хто змушений покинувати зараз Україну і знаходиться за її межами, ми міжнародним штабом, і, зокрема, і Ганна Красюк, вона ініціювала багато ініціатив, ініціативи спільно із обласними військовими адміністраціями, зокрема, в штабі я опікуюся саме координацією роботи між військовими адміністраціями, веду перемовини з усіма головами військових адміністрацій, і ми налагоджуємо співпрацю, і в кожному регіоні є жінки і чоловіки-ментори, які долучаються до нашого клубу, до штабу допомоги українців і клубу. Це бізнес-вумен клуб, який знає весь світ. Журнал виходить в багатьох країнах світу. І, зокрема, я там в останньому номері вже і друкувала і наших жінок-волонтерів, показувала в світі, як наші жінки-українки саме із Кропивниччини працюють на користь України. І я навіть не пам'ятаю всього того, що було зроблено нами. І нотую, але так не... Я навіть не беру за самоціль, що я маю це все запам'ятати, тому що за день скільки просто всього вирішуєш. Беру і роблю. Беру і роблю, да. Так, і ми всі це робимо. Є ще 5-7 хвилин цій панелі для запитань. Будь ласка, я прошу наших гостей, які є в онлайн-студії, а також наші офлайн, якщо є запитання від наших учасниць, спікерок, до тих, хто в онлайні, будь ласка, прошу. Є лише побажання. Є побажання, да. Да, є лише побажання, щоб не втрачати силу і віру у нас, в наш народ, в нашу Україну, в себе особисто і в наше майбутнє. А воно в нас обов'язково світле з перемогою. А окей, тоді ми будемо завершувати першу дискусійну панель, яка була присвячена, власне, жіночому лідерству під час війни. Тому внеску у гуманітарні проекти великі і малі. І також будемо говорити про внесок жінок, також серйозну сферу, така сфера, як патрульна поліція. Але це буде уже в другій панелі, тому що трошки перебрали ліміт по першій панельній дискусії. І почнемо саме з цього. У нас буквально буде 1-1,5 хвилинки на перегрупування нашої студії, тому що будуть нові спікерки. Я дуже дякую всім тим, хто взяв сьогодні участь у нашій першій дискусійній панелі. Залишайтеся з нами далі. Ще раз вітаю в нашій студії телеканалу «Вітер» на телемарафоні, мережевому телемарафоні «Жіноче лідерство під час війни». У нас є друга дискусійна панель. Тут ми будемо говорити про діяльність місцевих рад під час війни. Насправді, дійсно, незрозуміло було, наскільки було хаотичним розуміння місцевих рад, як працювати в березні, квітні. Більше того, більшість місцевих рад просто не працювали, маю на увазі, не проводили сесії. Але є ради, які зорієнтувалися дуже швидко, особливо це ради громад. І не просто працювали, виконували ту рутинну роботу і приймали рішення, а ще й генерували гендерні ініціативи. І от, власне, сьогодні я хочу поговорити з нашими спікерками, які сьогодні присутні в нашій студії. Це пані Ольга Ковальова-Локілі, депутатка Кропивницької міської ради. Це також пані Олександра Ткаченка, депутатка Кропивницької міської ради, і ці дівчата ще є членкинями депутатської групи «Рівні можливості» Кропивницької міської ради. І також у нас, знову ж таки, з першої дискусійної панелі Оксана Білоброва, національна патрульна поліція.
в Кіровоградській області. Ну, я думаю, що ми перш ніж дійсно перейдемо до питання діяльності місцевих рад, правоохорона і правопорядок, це було настільки важливо і дуже важливо і зараз, що хочеться на початку запитати пані Оксану. Дякую. Я знаю, що пані Оксану в Кіровоградській області у патрульній поліції багато жінок. Патрульних, так. Поліцейських. Серед 344 особового складу чоловік у нас 84 – це саме жінки і дівчата, патрульні поліцейські, які несуть службу. Тут мої напарниці попередні говорили про початок війни, про 24 лютого. Так? І для кожного поліцейського, для кожної поліцейської 24 лютого і саме сенс слів «служити та захищати» набуло абсолютно іншого значення, інших центрів, інших смислів. Тому що кожна жінка-поліцейська бере зараз на себе відповідальність, бере, як і кожна жінка, в принципі, військова, волонтерка, депутатка, відповідальність за прийняте рішення, відповідальність за свою родину, відповідальність за своїх дітей, сім'ю, близьких. А патрульні поліцейські беруть відповідальність ще й за свою громаду. Тому що з перших днів ти в режимі нон-стоп, та, до сьогодні. І тут звучала фраза, що здається інколи, що це сон, і ти прокинешся, бо такого не може бути в реальному житті. Але з перших же днів, хвилин, годин, з власного досвіду говорю, твій телефон ну просто розривався, тому що ти поліцейська, і, звичайно, люди звертаються в першу чергу по допомогу до тебе. Всі знайомі, всі близькі писали, телефонували, бо потрібна була інформація і підтримка, да, розуміння, що відбувається і як діяти в цій ситуації. Тому що це війна. І дівчата, і жінки, поліцейські наші, вони на рівні з чоловіками. І навіть якщо наші напарники, чоловіки говорили, що їдь додому, відпочинь, з'їзд до рідних, до близьких, дівчата не хотіли цього робити, тому що це було важливо підтримати, стояти пліч-опліч і виконувати поставлені завдання по забезпеченню безпеки свого міста. Крім цього, дівчата у нас по всій Україні патрулюють на блокпостах, займаються гуманітарною допомогою в тих точках, де гаряче, вивозять людей, допомагають з евакуацією, абсолютно виконують ось ці всі бойові задачі і ті задачі, які стосуються міст, які в тилу, умовно говорять. Пані Оксано, таке питання. Ви розумієте, що на початку війни наскільки було і страшно, і лячно проводити, так, наприклад, масові заходи, в тому числі і проводити сесії місцевих рад. Як ви чи здійснювали ви патрулювання і охорону? Патрулювання не припинялося. Ну, я маю на увазі, чи були ви присутні на сесіях місцевих рад? Звичайно, вся були поліція присутні. З перших хвилин, як тільки оголосили тривогу, працює по сьогоднішній день в посиленому режимі. Бо будівлі були в зоні ризику. Так, і перше завдання – це охорона безпеки, забезпечення безпеки громади. І громада має бачити, люди мають бачити, що поліцейські поряд. І це основна функція забезпечення безпеки і життєдіяльності, допомога своїй громаді. Плюс ми всі знаємо, скільки Кропивницький і Кіровоградська область приймала внутрішньо переміщених осіб, так, і наші поліцейські чергували на блокпостах, допомагали людям, проводжали, надавали інформаційну допомогу, до кого куди звернутися. Я ще хочу сказати, якщо ми говоримо сьогодні про жіноче лідерство під час війни, то у нас в Україні є Українська асоціація представниць правоохоронних органів. Її очолює пані Катерина Павліченко, і ось саме наша асоціація, вона допомагала жінкам поліцейським згуртуватися, да, евакуювати, наприклад, родини, бо дівчата залишаються працювати, служити і захищати. Миколаїв, Запоріжжя, Харків, вони на своїх місцях допомагають громаді, захищають. Родини евакуювалися. От щоб забезпечити безпеку родин, то тут дуже допомагає саме наша асоціація. І я дуже пишаюся дівчатами
лідерками, керівницями, які очолюють управління патрульної поліції в Запорізькій області, пані Світлана, і пані Альона, яка працює в Харкові і керує саме патрульними поліцейськими. Ми знаємо, як ці міста потерпають. В Миколаєві теж дівчата служать на рівні з чоловіками. Тому велике-велике спасибі. То щойно пані Марія говорила, ми не можемо зараз ділити на чоловіче і жіноче. Ми зараз всі українці, і наше завдання тільки разом йти до перемоги, пліч опліч. І у кожного свій, і у кожної свій фронт. Кожна по силі, по своїм можливостям, але на 100% і до самої перемоги. Дякую, пані Оксано. Да, якщо говорити про фемінітиви, то, звичайно, українці і українки – це про видимість жінок. Я хочу ще зазначити, що пані Оксана є членкиною декількох робочих груп міжвідомчих міської ради. Це робоча група з питань гендерної рівності, демографічного розвитку, а також робоча група з питань протидії домашньому насильству. Тобто дуже великий вклад пані Оксана і її підрозділ роблять зараз те, щоб гендерні підходи враховувалися саме в структуру Національної поліції. І далі би я хотіла поговорити про те, як в місцевій раді взагалі відбувалися перші засідання. От буквально декількома такими, знаєте, коментарями, можливо, яскравими, пані Ольго і пані Олександра, будь ласка, буквально декількома коментарями, як це все починалося. Якщо доброго дня всім. Пам'ятаю дуже цей день, дійсно ніхто не знав, як діяти. Ми зібралися всім депутатським корпусом і домовилися, що ми будемо збиратися щодня ранком, щоб підвести підсумки вчорашнього дня і поставити для себе задачі на сьогоднішній день. Планування було поки на один день. Абсолютно не зрозуміла ситуація, як діяти. Ми проговорювали і моделювали сценарії, а раптом пропаде мобільний зв'язок, а раптом будуть такі-то ситуації, і домовлялися, як ми маємо діяти, кого треба задіяти. Ми залучали органи виконавчої влади, щоб разом з ними, вони разом з нами щодня збиралися, щоб разом з ними ці сценарії опрацьовувати. Згодом, звісно, що ми піднімали питання і укриттів, ми інспектували, ми отримали всі списки і тому розділилися на групи між собою і інспектували, перевіряли, піднімали ці питання разом з ЖКХ, як зробити їх такими, щоб вони були придатними і так далі. Олександра теж зараз розкаже, як то воно було, але якщо ми кажемо про коротко, то хочу сказати, що згодом ми все-таки зрозуміли, що ми маємо займатися кожен і кожна на своєму фронті і віддати все-таки ці функції військовим, тому що вони знаються на цьому, і ми маємо тільки виконувати і допомагати, якщо вони цього потребують. Тому я, оскільки опікуюся підприємцями, то все-таки зрозуміла, що мій фронт економічний, ми пізніше поговоримо про це. Я до чого про перші оці дні, перші місяці роботи місцевих рад, тому що багато місцевих рад в Україні. Подивившись на таку ситуацію, перше, вирішили для себе не проводити сесії, засідання сесії місцевих рад, а друге, а давайте спробуємо проводити офлайн. Навіть на тих територіях, де не велося бойових дій. Яскравим прикладом є у нас Кіровоградська обласна рада цьому. Ось, то я хочу сказати про те, що Кропивницька міська рада жодного разу не проводила сесії офлайн, онлайн. Всі були офлайн, збиралися так, як це потрібно, тому це приклад якраз позитивний є. І тому от я думаю, що пані Олександра також це підтвердить. Да, я хочу трішечки просто додати доброго дня до того, що справді в перший день всі зібралися і збиралися потім кожного дня, бо ми
відчували, що через нас люди також можуть донести ту інформацію, ту проблематику в місті, яка ще не закрита, ну, цією жахливою ситуацією. Тому, звичайно, питання, коли там трішечки не так було чути сирену, або якісь були негаразди з укриттям, нам було простіше вирішити, тому що ми комунікували напряму просто з людьми, з громадою, і ці питання закривалися швидше. Як згадаю зараз, якщо дозволите, зараз згадала, ми обговорювали в перші дні, як нам познімати всі знаки дорожні, щоб раптом, коли будуть заходити, щоб вони були дезорієнтовані. Запутати. Навіть такі питання, да. Тобто ніхто не знав, як діяти. Дійсно, що ми не проводили онлайн засідання міської ради, хоча скажу, що регламентом Кропивницької міської ради така можливість передбачена. Ми її ще передбачили, коли була пандемія коронавірусу. Перед тим, як збирати сесію, уточняли, чи наявні депутати в місті. Я вам скажу, що депутати і депутатки для себе кожен обирав можливість залишитися чи ні, то достатньо було більшість на місці, і тому ми оперативно, я пам'ятаю, як були екстрені такі зібрання пленарних засідань, де ми збиралися буквально там через кілька годин. Тому всі були готові діяти екстрено, швидко і рішуче. Дякую, пані Ольго. І в продовження хочу запитати вас, власне, про ті ініціативи, які ми могли побачити, і з якими працювали в форматі фонду, регіонального фонду підтримки підприємництва. Мене цікавить питання саме підтримки жіночого підприємництва, жінок, власне. Наскільки це така, знаєте, затребувана, чи є попит на, наприклад, фінансову підтримку чи інформаційну, і жінки внутрішньо переміщені особи. Дякую. Дійсно, коли вже ми зрозуміли, що військові мають тримати оборонний фронт, ми ще довго спілкувалися з нашими колежанками, робити ось цей перший такий пост, щоб бізнес повертався до роботи, щоб кав'ярні варили каву, щоб пекарі пекли, швачки шили, майстри майстрували. І я пам'ятаю, ми зробили цей пост, і він набрав там дуже гарні відгуки, і починали повертатися всі до роботи. Ми бачимо і уряд, і інші регіони включилися в те, що податки треба платити, хоча безпрецедентно було оголошено пільги, добровільну сплату, відстрочку, мораторій на перевірки. Тому бізнес має працювати. В цьому напрямку фонд підтримки підприємництва в Кіровоградській області, який я очолюю, він поновив свою роботу і активно почав спілкуватися з діючими підприємцями і тими, хто захотів би започаткувати власну справу. Тоді це звучало якось, мабуть, дивно. Започаткувати власну справу, коли йде війна? Так, започаткувати. Тому що ми маємо утримати економічний фронт. І я вам хочу сказати, що по результатам там 9 місяців більше тих, хто зареєстрував справу, аніж тих, хто закрив свій бізнес на Кіровоградщині. І це похвально. Дякуємо ЗСУ, да, що дали нам можливість. Дякуємо ЗСУ. Ми як фонд підтримки підприємництва вже прийняли рішення в цьому році по першій хвилі профінансувати 4 проєкти. Зараз 20 жовтня завершиться прийом заявок по другій хвилі. Так от результати першої хвилі, вони приголомшуючі, тому що безпрецедентно серед 4 бізнес-проєктів, які підтримані, 3 – це є проєкти, які очолювані або започатковані жінками. Це такий, знаєте, гарний показник жіночого лідерства, коли жінки в таких ситуаціях критичних беруть відповідальність, демонструють рішучість і починають власну справу не просто самі, а ще й наймають
і створюють нові робочі місця, і створюють місця робочі для таких же самих жінок. Це дуже почесно, і ну, пишаюся такими підприємницями. Одна з них в нас, до речі, сьогодні за столом, я думаю, вона скаже, як це було, тому що вона не була підприємницею, да, до недавнього часу. І я не знаю, що то такий поштовх. Може, оцю не будемо тримати інтригу, а передамо слово пані Олександрі. Да, будь ласка. Ну, я трішечки додам до тих моментів, коли ми згадували перші оці дні такі. Да, перше це було... Треба щось робити, треба підтримувати максимально якби людей, які нас захищають, і підтримувати країну в цілому. Питань там їхати, не їхати навіть не стояло. Спочатку ми створили волонтерську, ну, у нас була громадська організація, і ми на основі неї зробили волонтерську організацію, і до нас дуже багато людей зверталось. Але ми розуміли, що все одно є потреба, ну, якось додатково ще допомагати. Я вважаю, я зараз про це завжди кажу, що економічний такий фронт, як Ольга його називає, або я ще кажу, це таке підприємницька діяльність, вона теж є такою частиною важливою, ну, не те, щоб волонтерства, а підтримки саме нашої країни саме в цей складний період. І тому ті програми, які зараз запроваджує держава, і ті можливості, які зараз з'являються для молодих підприємців, я вважаю, що якщо є бажання, якщо відчуваєш в собі якісь певні сили, то потрібно все ж таки намагатися їх використати в гарному сенсі цього слова і дати людям нові місця, дати можливість податками своїми також частково підтримувати економіку нашої держави. Да, пані Олександр, ну тут ми казали про інтригу. Ага, я не розказала найголовніше, чому ж був проєкт. Яку ж ініціативу підтримав фонд, регіональний фонд підтримки підприємництва? Ми створили єдиний в Україні дитячий дошкільний навчальний заклад, називається вона Дитяча академія SmartVillage, який працює за системою саме STEM освіти. І S-технології, S-наука, T-технології і англійською інженіринг, А-арт, мистецтво і математика. В чому особливість? Особливість в тому, що так, STEM в школах вже є, ось в садочках саме STEM, STEM освіту ще не запроваджували. По-перше, тут є дуже цікавий гендерний підхід, тому що все одно існують певні стереотипи про те, що там науковцями частіше стають чоловіки, вони більше просуваються в цій спеціалізації, те саме і з технічними професіями. А тут ми на дошкільному рівні для дітей 3, 4, 5, 6 років даємо таку можливість одразу розвиватися і пізнавати всі види знань. Такі і я у світі, і мистецтво, і тут поруч ми вже щось створюємо і працюємо на технічних засобах навчання, і програмуємо, і створюємо тих роботів, і все інше. І діти, я думаю, це крім загального такого розвитку, це дасть можливість усвідомлювати, що кожна професія не має, в принципі, там жіночого чи чоловічого обличчя. Це те, що я відчуваю, і чим я хочу займатися. Тому я вважаю, що наш садочок в цьому плані також є унікальний саме за гендерним підходом, тому що є така можливість у дітей розвиватися всебічно. Можу ще сказати про інших жінок-підприємець і про ті реалізовані проєкти, які підтримав Регіональний фонд підтримки підприємництва в цьому році. І з цікавого це в місті Бобринець, де немає готелю, але є потреба зупинятися тимчасово, вимушено. Вперше вже можна казати, що майже практично створено хостел. Він невеликий, на 25 місць, але тим не менш, це єдиний на сьогодні поки в Бобринцю таке місце, де можна з комфортом на сьогодні, ну, перебувати. Да. Тому це якраз жінка-підприємиця, вона цей проєкт зробила, регіональний фонд допоміг його реалізувати фінансовою підтримкою поворотною, яку, про надання якої погоджено. І третя жінка, коли ми вже сьогодні про жінок-підприємиць, теж дуже цікавий проєкт, бо в минулому році це вона теж не була підприємницею, навіть не думала. Вона це ж школа шпагата Лізи Горлової. Це була громадська організація, яка надавала такі послуги спортивної гімнастики. Я їм показала всі переваги і розповіла про те, що все-таки треба створювати підприємницьку діяльність. І в минулому році вона створила її.
І вже в цьому році започаткувала новий напрямок швейне виробництво спортивного одягу для власної студії і не тільки. І якраз регіональний фонд підтримки підприємництва профінансував придбання вишивальної машинки для того, щоб брендувати цей одяг. Пишаюся нашими жінками, яких не зупиняє нічого, які дивляться вперед. І всі ці проєкти, ви бачите, вони не про себе, вони про служіння громаді, про суспільство, тому що проєкт Олександри, звісно, вивільняє жінку, її час для самореалізації, для роботи, тому що відтепер у нас є місце, яке абсолютно безпечне, відповідає всім вимогам, тому що Олександра отримала ліцензію. І от здорово. Да. Це дуже, дуже гарний, крутий досвід, коли жінка підтримує жінку. Я хочу запросити наших спікерок із онлайн-студії. Будь ласка, хто хотів би, можливо, поставити запитання. У нас будуть ще декілька спікерок із онлайн-студії, наступні третій панелі дискусійні. Але, можливо, є коментарі, є запитання, то будемо раді поспілкуватися. А поки немає питань, хочу одну ремарку щодо економічного фронту, тому що з гордістю можу сказати, що надходження до бюджету виконані, податкові надходження більше 100%. Супер. Це, ну, просто захоплює. Попри те, що є податкові пільги, які дають можливість не сплачувати податки, надходження до бюджету перевиконані. Ну, це економічний патріотизм. Громадянська відповідальність і обов'язок, мабуть, якраз цей час зростає. Я дякую нашим спікеркам цієї панелі. Ми за хвилину продовжимо говорити про діяльність депутатських груп гендерних питань і місцевих рад під час війни. І йдемо буквально на одну хвилину на перерву, щоб переформатувати нашу студію. Дякую, що були з нами. Не перемикайтеся. Ще раз вітаю в нашій студії телеканалу «Вітер» на телемарафоні «Жіноче лідерство під час війни». І ми продовжуємо говорити про діяльність депутатських груп багатьох регіонів – Кіровоградщини, Полтавщини. З Кіровоградського району ще присутні Малависка, а з Дніпропетровщини у нас також ще є Солонянська міська рада. Будемо говорити про ті гендерні ініціативи, які сьогодні… От за цей важкий час, за літо, початок осені, були ініційовані. І я би хотіла представити наших спікерок сьогоднішньої панелі. Тут присутні Анна Зарічна, депутатка Кропивницької міської ради, співголова депутатської групи «Рівні можливості» Кропивницької міської ради, та Катерина Шамардіна, депутатка Кропивницької міської ради. І також потримаю інтригу, очолює зараз ще дуже потрібну міжвідомчу робочу групу, про яку вона скаже пізніше. Це на фінальне, така, знаєте, як вишенька на тортику, про що ми скажемо, чого ми домоглися. Що, це щоб ви нас не полишали, всі були на зв'язку. Тому хотіла би пані Анну запитати, як працювалося цей час і які от ініціативи вам вдалося, нам, точніше, вдалося разом все-таки просунути і говорити про те, що є певні результати і успіх. Всіх вітаю, надзвичайно рада бачити, особливо деяких своїх однопартійок. Катю Бабіч була дуже рада бачити, тому що я надзвичайно нею пишаюся, вона надихає кожну українку зараз. Як показала нам війна, жіночі ком'юніті стали, мабуть, найпотужнішою платформою допомоги внутрішньопереміщеним особам та Збройним силам України. Особисто я та, і, мабуть, всі депутатки Кропивницької міської ради працювали не те, що з першого дня війни, а з перших годин, да, початку повномасштабного вторгнення, тому що з перших днів ми збиралися в міській раді, в нас було сесійне засідання, і ми особисто, кожна депутатка і кожен депутат об'їздили всі укриття по своїм округам, проінспектували, тому що дійсно
фактично ми були не готові, да, на практиці до такої ситуації. Дійсно, було дуже багато в нас ініціатив від творчих та креативних, скажімо, тому що ми намагалися об'єднатися для того, щоб якось позитивно один одного підтримувати. Ми збиралися для того, щоб фасувати сухарі на нашому місцевому хлібзаводі, ТОВ «Кіровоград хліб». Пофасували разом близько 300 кілограм, це 600 майже упаковок. Частували гостей міста на театральній площі. Це депутатська група «Рівні можливості». Ми також були з депутатками. Так, я ж кажу, це депутатська група. І ще паралельно збирали на потреби Збройних сил України і передавали на волонтерський хаб моєї колежанки Катерині Колтуновій. Також випікали та прикрашали паски та передавали на передову нашим воїнам і передали близько 1000 пасок. Також ми їх освятили, звісно, і передали. Ну і організували благодійні такі і заходи, і плюс у нас був відеоролик до 8 березня, в якому ми хотіли привітати в першу чергу всіх наших жінок-захисниць, бо кожна із нас воїн на своєму фронті, хтось із зброєю в руках, хтось отримує економічний фронт, хтось, я думаю, що кожна жінка зараз справжній воїн. І також у нас було великоднє звернення до наших містян про те, щоб вони освячували великодні кошики саме в ПЦУ. Також міжфракційне об'єднання проініціювало створення відділку по роботі з ВПО. І зараз він вже почав функціонувати, тому що дійсно нам потрібна була така підтримка і зі сторони місцевої влади, тому зараз ми працюємо в цьому напрямку. Дякую, пані Анно. Насправді це були приклади, от такі невеличкі, маленькі приклади того, як під час таких складних часів робити видимими ті активності, які відбуваються в місцевих радах, і особливо депутатської групи «Рівні можливості». Для нас на той час було дуже важливо показати, що у місті відсутня паніка, що в місті є влада, що жінки готові, депутатки готові працювати, вони на місці. І оці такі мотиваційні речі, бо здавалося б, ну що фасування, скільки ми там перефасували цих сухарів, але це мотиваційний такий от приклад для того, щоб інші пішли і волонтерили. Інші взяли і зробили. І це було реально класно. Так, дійсно, навіть на прикладі цих сухарів, так, але потім, коли ми виклали це в свої соціальні мережі і на нашу сторінку міжфракційного об'єднання, коли я зателефонувала керівництву хлібзаводу і кажу, ну що вам потрібно, ще допомога. Вони кажуть, ні, в нас вже немає куди людей розписувати, тому дійсно ми повинні на своєму прикладі нести і, як я кажу, заражати своєю волонтерською діяльністю і не опускати руки і наближати перемогу. Дякую. І ми продовжимо говорити далі також про ті депутатські звернення, які продукувалися саме депутатською групою, і мали ми і відповіді на ці депутатські звернення, а також і поговоримо про міжвідомчу робочу групу з питань сім'ї, демографічного розвитку та гендерної рівності, і це буде трошки пізніше. Пані Катерина Шамардіна. Да. Вітаю всіх колег, рада бачити. Я вже депутатка з досвідом другого скликання, в роботі в міжфракційній групі з питань гендерної рівності. В нас в 7-му скликанні була така група «Рівні можливості», і в 8-му скликанні вона стала в 2,5 рази більша. Всі депутатки підтримали ідею створення такої групи, і в 8-му скликанні в нас також діє депутатська група з гендерних питань. Я, оскільки, як я вже сказала, друге скликання працюю в такій групі, маю напрацювання, які були розпочаті в 7-му скликанні, але ще не доведені до логічного кінця, можна так сказати. Тому колеги зараз допомагають їх довести до
фінішу, завершення. До фінішу, для того, щоб ці ініціативи були такими ефективними, працювали на користь всієї громади. Одною з них було приєднання нашого міста до Європейської хартії рівності жінок і чоловіків у місті, у житті місцевих громад. Ще в листопаді 2018 року наше місто приєдналося до цієї хартії. У 2019 році була проведена оцінка виконавчих стану гендерної рівності в нашому місті. Але з тих часів вже багато чого змінилося. По-перше, був ковід, локдаун, коли наше життя майже спинилося на деякий час, коли ніхто не працював, всі перейшли онлайн. І поки ми до цього звикали, то всі офлайн-заходи були відкладені, в тому числі розробка плану дій для того, щоб ми наближалися до тих принципів, які декларує Хартія рівності. На цей час у нас до сих пір в місті план дій не розроблений, але, як я вже казала, ми йдемо на цьому шляху. Ми на цьому шляху йдемо до того, щоб все ж таки план дій був розроблений і почав працювати на нашу громаду, на те, щоб в громаді все ж таки рівність була на найвищому рівні, щоб і жінки, і чоловіки відчували, що міська влада про них турбується, про них, по-перше, знає про всі їх потреби, і хоче, щоб ці потреби були враховані. Так, це найважливіше. Да. Я хочу, щоб ви трохи розповіли про дійсно такий, я вважаю, ефективний крок для того, щоб ми змогли написати фахові ґрунтовні програми з гендерної рівності і плани дій по реалізації хартії – це створення міжвідомчих комісій. Так, робочих. Так. Знову ж таки, одною з наших ініціатив міжфракційної депутатської групи було звернення до міської влади для того, щоб був призначений або призначена уповноважена особа з гендерних питань. Один з заступників міського голови був призначений уповноваженою особою – це заступник саме з гуманітарних питань. Також ми зверталися для того, щоб була створена координаційна рада в місті, в яку би входили представники як виконавчих органів, так і депутатського корпусу, представники громадських організацій, представники поліції і судових органів, для того, щоб процес гендерної рівності був з усіх боків, так скажемо, під контролем, і для цього має бути створена координаційна рада. І за нашим зверненням така рада була створена, вже відбулося одне засідання її. Її повна назва – Координаційна рада з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання та протидії домашньому насильству та торгівлі людьми. Діяльність цієї координаційної ради передбачає створення двох робочих груп для того, щоб в робочих групах відбувалось напрацювання ініціатив, а потім координаційна рада їх затверджувала. І таким чином створено дві робочі групи. Одна по запобіганню та протидії домашньому насильству і торгівлі людьми, і друга робоча група – це робоча група з питань сім'ї, гендерної рівності та демографічного розвитку. Групу з питань домашнього насильства очолює Катерина Колтунова, одна з півголів міжфракційного об'єднання, також туди входить Анна Зарічна, а другу робочу групу очолюю я, і також членкою цієї робочої групи є Любов Лук'янцева, моя колега, ще з 7-го скликання ми з нею працюємо бок о бок, можна сказати, на гендерному фронті. Так, інакше. Лупаємо цю скалу. Так, так. Поки також у нас було вже два засідання робочої групи, ми для себе намітили такі першочергові завдання, оскільки наближується кінець бюджетного року, ми розуміємо, що багато таких питань, як, наприклад, напрацювання нової програми з гендерної рівності, це потребує часу, і ми вже не встигнемо до
того, як буде прийматися бюджет на 23-й рік, створити таку програму. Тому ми будемо це робити в 23-му році, але ми однозначно розуміємо, що вона необхідна, оскільки в нашому місті немає наразі такої програми. Також ми для себе поставили серед завдань аналіз тих програм, які або вже прийняті і будуть до них зараз прийматися зміни на 23-й рік, або нові програми, які будуть прийматися на 23-й рік, що стосуються освіти, соціальної політики, молодіжної політики. Ми прийняли рішення, що будемо розглядати ці програми на своїх засіданнях і давати до них рекомендації, якщо ну, такі будуть. Звичайно, всіх нас трошки спиняє те, що зараз кошти не дозволяється. Да, кошти міського бюджету все ж таки зараз в основному направляються на питання оборони, які стосуються да, оборони. Да, тому що, ну, на жаль, да, це першочергове, що ми маємо фінансувати, тому дуже багато ініціатив зараз трошки, скажімо, не на часі, да, другорядні стають. Да. Ну, це, ми все це розуміємо, звичайно, і будемо напрацьовувати для того, щоб після перемоги їх вже реалізовувати. Дякую, пані Катерино. У нас на зв'язку є дві депутатки з маленьких громад. Це також наші депутатські групи з гендерних питань. Мала Виска Кіровоградської області і Солонине Дніпропетровської області. Пані Анна Заїка і пані Інна Коваленко, будь ласка, хто з вас хотів би поділитися першою саме про ті ініціативи, які рухає депутатська група у ваших громадах? Пані Інна, можна я? Так, будь ласка, пані Інна. Доброго дня. Хочу вам сказати, що прослухала спікерів до цього, експертів, які говорили. І також дуже підтримую, що спочатку ми починали з самого малого. Як у нас було створено в громаді? Ми своїми колежанками спочатку війни пішли спочатку в воєнкомат і там допомагали чисто показати, що ми не байдужі до тих хлопців, які йшли добровольцями на фронт. Їх було дуже багато, ми організовували чай, організовували бутерброди. Потім у нас була така проблема, що ми побачили, що в нашу громаду через деякий час почали приїжджати багато біженців. Багато було переселенців, які ми не знали, що робити. І це було спочатку такий шок, але швидко організувались і депутатки з групи «Рівні можливості», зокрема я і моя колежанка Леся Постолюк, ми побачили, що треба допомагати. І був створений такий волонтерський пункт. І за нашою ініціативою міський голова своїм розпорядженням в кінці березня як узаконив цей волонтерський пункт, який був створений на основі Маловиськівського бібліотечного ресурсного центру. Наскільки це легше стало? Чому? Тому що ми могли акумулювати всі ресурси, які ми могли збирати і по людях, і ту гуманітарний вантаж, який до нас надходить від міської ради, і ті, які ми мали окремо такі вантажі за потребою, ми могли акумулювати тут, і люди могли їх брати. І це було дуже зручно. Далі ми побачили, що крім того, що ми могли людям допомогти матеріально, в гуманітарному таких питаннях, ми організували такий клуб, який називається «Українською проукраїнське», для того, щоб люди, які приїхали до нас з інших територій, могли якось соціалізуватися в нашій громаді. Їм це сподобалось, ми почали зустрічатися раз чи двічі на місяць. По-перше, вони прагнули спілкування між собою. Для цього ми створили в телеграм-каналі такий чат, де могли ми зразу реагувати на їхні потреби. Ми могли реагувати відразу на те, щоб допомогти. І вони один одному почали допомагати, тому що вони могли поділитися своїми планами, своїми досягненнями в тих чи інших питаннях.
І що далі вийшло? Далі вийшло, що у нас вийшла ініціатива створити на базі бібліотечно-ресурсного центру, так як вже переселенці сюди приходять, вони знають, куди ходити, що їм тут може допомогти. Такий інформаційно-консультативний такий, ну, простір для людей. І тоді була така ідея написати такий проект, цьому називається «Цей простір сильні духом». Ми плануємо в подальшому консультувати наших переселенців, ми плануємо в подальшому допомагати. Для цього, я вам хочу сказати, те мережування саме в депутатських таких групах, які в нас були до цього, ще до початку такої великої активної фази війни, вони нам дуже допомогли, тому що саме ці депутатки з різних регіонів України нам зараз допомагають в тому чи іншому напрямку. Наприклад, громадська організація «Смарт» нам допомогла, теж це в минулому депутатки, теж цієї групи, тільки це із Донецької області, з Краматорська, допомогли нам продуктовими наборами саме для наших матерів, які народили дітей, які у нас з маленькими дітьми. Інші депутатки нам допомогли, наприклад, в Закарпатті, там громадська організація «Рішавські промені» також допомогли і для переселенців товарами. Пані Інно, зв'язок, мабуть. А ми почули пані... Творили цю групу «Рівні можливості», могли заразити цим волонтерством всіх наших, ну, фактично, мешканців. Вони не просто так, ну, ми їх спрямували, ну, свою діяльність за цей період, починаючи із березня, десь, мабуть, до початку літа. Вони всі масово робили вареники, голубці на фронт. Вони просто були зайняті, і це масово. Фактично багато заморожено, що ми використовували ціле літо. Ми багато чули про це, пані Інно. Дуже дякую за те, що про що ви розповіли, і бажаю успішної вашої ініціативи, щоб ваш інформаційно-ресурсний центр мав гарні результати. Дуже дякую. І прошу Анну Заїку, депутатку Солонянської міської ради, голову депутатської групи «Рівні можливості», також розповісти про ваші ініціативи. Вітаю, шановні колежанки, дякую за запрошення, дякую за можливість розказати про нашу роботу, про наші досягнення, також почути цікаві кейси. Я дуже пишаюся усіма жінками. От сьогодні на протязі всього часу ви розповідали про неймовірні речі. Те, що ми робимо своїми руками, а наша сина стать зараз захищає нашу країну, але ми залишились осторонь і кожен на своєму фронті. Стосовно, звичайно, цієї війни, то з перших днів, так як я є ще начальником відділу соціального захисту населення і головою депутатської групи «Рівні можливості» Солонянської селищної ради, то, звісно, 24 лютого, я вам скажу, що в нашій раді, коли я прийшла о 8 на роботу, було 7 чоловік. Заступники, голова і відділ мобілізації. Секретар селищної ради також в нашу групу входить. В принципі, можливо, так і пощастило, що ці люди є в моїй команді. З відділу мобілізації депутат Варжанський Віталій Віталійович і секретар селищної ради Перволос Людмила Васильівна. Ми всі були з першого дня тут і, звісно, це було тяжко. У нас немає досвіду. У нас, як я говорила, у нас не щодня війна починається. Але паніки не було. Ми спокійно розподілили всі свої обов'язки, хто чим мав допомагав. З перших днів був створений гуманітарний центр на базі відділу соціального захисту населення. Люди почали звозити речі. Я вам скажу, що 40 днів наша громада, не знаю, чому така цифра, 40 днів, тому що на 41-й день у нас з'явився перший донор, який нам допоміг. Ми жили за рахунок наших людей. Як казав наш президент, ми всі президенти, то я тоді можу сміло заявити, що ми всі волонтери. Тому що несли кожен, хто що міг. І таким чином ми, звичайно, годували роту охорони, та, що була створена в нашій громаді. Ну, всі ж розуміють, що були блокпости, військові, які мешкають зараз,
по всім населеним пунктам. Ми цих хлопців забезпечували харчуванням. Також в нас приїхали породілі. І коли ми давали, пишу я пост у Фейсбуці, нам потрібен візочок дитячий і речі, то на другий день у нас був весь хол селищної ради завалений просто цими речами. Розумієте, і всі виходили, всі працівники селищної ради, депутати, які працюють. Ми це все фасували. В майбутньому, коли це вже набрало таких масштабів, ми зрозуміли, що нам потрібно відкривати пункт прийому речей. І цей проєкт успішно втілений. На сьогоднішній день у нас в громаді ми займаємо майже 50 квадратних метрів, 3 відділення, пункт прийому речей «Від серця до серця». Ми його назвали, навіть відкрили сторінку у Фейсбуці, де люди, мешканці нашої громади і внутрішньопереміщені особи мають можливість придбати, ну, безкоштовно взяти те, що там є. Те, що їм потрібно. Да, що потрібно. Потім це починалося з одягу, посуд, телевізори, ліжка, ну... А, пані Анно, я би хотіла все-таки спрямувати більше на уже сучасні ініціативи. Що у вас цікавого зараз? Зараз ми плануємо на базі нашого відділу відкрити такий відкритий простір і доступний для, ну, в першу чергу, для жінок і... жінок ВПО та дівчат, які знаходяться в нашій громаді. На сьогоднішній день в нас взагалі 1653 внутрішніх переміщених особи, і з них 843 – це жінки, які приїхали зі своїми дітьми, спасаючи їх, свої сім'ї, своїх дітей. Діток у нас 440 чоловік, дітей. І тому я вважаю, що було б дуже зручно і цікаво, якби ці люди могли прийти і не отримати консультування, куди їм звернутися. Розумієте, багато втратили не тільки домівки, але й втратили документи про освіту, паспорта. І знаходячись на чужій, по факту, території, вони не знають, куди їм звертатися, не знають, куди їм іти, де знаходиться ЦНАП, де знаходиться там відділ... Ну, елементарні базові якісь речі, які дійсно знайомі і прості для тих людей, які проживають в своїй громаді і є незнайомими, складними для тих, хто до нас приїхав. Тому робимо міста і громади дружніми для внутрішньопереміщених осіб, для жінок-переселенок. Дякую, так, пані Анно. Так, медицини, да. Що, ну, вони не розуміють, куди їм піти. Звичайно, звичайно. Дякую, дякую, пані Анно, за ту ініціативу, з якою ви поділилися. Ми йдемо вже до завершення нашого телемарафону, бо телевізійний формат, він диктує свої правила. І я би хотіла запитати в студії онлайн, хто хотів би, можливо, якісь є питання, є коментарі. Будь ласка, в нас є 5 хвилин, ми відкриті до цього, щоб відповісти на питання або послухати коментар. Можливо, у когось таке бажання виникло. Я принагідно хочу сказати, що життя продовжується, і від того, як працюють органи державної влади, органи місцевого самоврядування, які ініціативи рухають, залежить комфорт нашого життя. І от сьогодні, якщо ми говорили про ті ініціативи багатьох місцевих рад, пов'язані з внутрішньопереміщеними особами, з жінками-переселенками, то тут є великі успіхи. Ну, от, наприклад, такий успіх, як відкриття цілого відділу департаменту по роботі з ВПО в Кропивницькій міській раді. Я вважаю, що це, ну, дійсно серйозне досягнення. І от так, як кожна з нас на місцях буде робити певний внесок, вклад, те, щоб наше життя було більш комфортним і наближеним до європейських стандартів, то, звичайно, будемо наближати гендерну рівність. Дівчата, також ваші завершальні коментарі хотіла би почути і побажання для нас усіх. Ну, мені здається, що не таке єдине побажання, яке зараз бажають всі один одному, це скорішого миру і перемоги. Да? І, звичайно, я бажаю нам усім, українцям і українкам, перемоги. Звичайно, ми всі докладаємо тих зусиль, які кожен може, да, і кожна з нас, для того, щоб наблизити перемогу, для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, хлопцям і дівчатам, які зараз захищають нашу країну. Тому
всім. Дякую, Катерино. Аня? Ну, а я хочу побажати всім, по-перше, сили духа, волі, ніколи не опускати руки ні в яких випадках, тому що ми великий народ великої країни, і всім нам перемоги, і все буде Україна. Дякую. А я хочу нагадати, що ми з вами були на телевізійному марафоні «Жіноче лідерство під час війни». Наші партнери телеканал «Вітер», дуже також вдячні. Віримо в ЗСУ, в свої сили, працюємо далі. На все добре. Дякую.